Мене звати Катерина Ротаренко, і сьогодні я хочу презентувати вам проєкт з гучною назвою «Kingfisher». Він розміщений на Sipstarter. Автором цього проєкту є Міжнародна асоціація «Євростратегія». «Kingfisher» – це рибальський інклюзивний фестиваль на відкритому повітрі для дітей у віці від 7 до 17 років з елементами психологічної релаксації. Психологічна релаксація – це комплекс певних вправ, направлений на зняття нервово-психічного напруження, скутості, зниження тривожності та стабілізацію психоемоційного стану у дітей. Цей захід спрямований на подолання соціально-психологічних труднощів і бар'єрів, які відчувають діти в складних життєвих обставинах, а також діти з інвалідністю. Також на популяризацію здорового способу життя, риболовного спорту, шляхом залучення дітей та батьків до активних форм відпочинку. «Kingfisher» створює атмосферу безбар'єрного спілкування. Наші заходи відвідали більше 75 дітей та їх батьків. Федерація рибальського спорту та мережі рибальських магазинів Одеської області направляють на фестиваль професійних інструкторів з рибальства, які допомагають дітям і надають рибальський інвентар. Формат заходу передбачає також екологічно-просвітницьку складову, навчальні майстер-класи і, звісно ж, нагородження дітей-учасників. Нашою метою є промоція фестивалю «Kingfisher», розширення партнерства та масштабувати захід по всій Україні і зробити його системним. Ця унікальна практика повинна залишатися безкоштовною і збирати ресурси з незалежних джерел. Таким чином, ми можемо показати можливість проведення інклюзивних реабілітаційних заходів силами організації третього сектору, без прив'язки до державних бюджетів на місцевому та регіональному рівні. Тож запрошуємо всіх долучитися до проєкту на Sipstarter. Дякую всім за увагу.